8.30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Випуск новини. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сьогодні в Хмельницькому відбудеться акція «Запали синім» на підтримку людей із аутизмом, повідомляє директор Хмельницького інклюзивного ресурсного центру номер 1 Ольга Рибак. За її словами, до організації акції долучаться освітяни і представники громадських спілок. Захід до Всесвітнього дня розповсюдження знань про аутизм. Цей захід організовує Департамент освіти та науки Хмельницької міської ради та громадська організація «Я можу» із залученням Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру номер 1 та закладами освіти міста. В рамках цього заходу буде працювати виставка дидактичних матеріалів, які використовуються в роботі з дітьми з особливими потребами, в тому числі з дітьми з аутизмом. Цей захід буде включати інформаційну складову, інтерактивну складову. Ми надіємося, що він допоможе поширити знання про проблему аутизму. За словами Ольги Рибак, акція зветься «Запали синім», бо синій колір – це колір Всесвітньої організації аутизму, яка вперше у 2005 році влаштувала захід із назвою «Запали синім». Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі М-12 Стрій-Знам'янка зафіксували одну дорожню транспортну пригоду без травмованих. Ще одна аварія без травмованих сталася у Хмельницькому. На службу 102 надійшло 44 виклики. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 34 випадків порушень правил дорожнього руху. На Хмельниччині синоптики прогнозують погоду без опадів та потепління. Про це повідомила завідуюча сектором метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, різких змін погоди не передбачається. На Хмельниччині прогнозуємо погоду без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області від 3 морозу до 2 тепла. В обласному центрі близько 0 градусів. В день по області 7-12, у Хмельницькому 8-10 градусів вище 0. Надалі до 5 квітня істотних змін в погоді не очікуємо, а вже 6-го є ймовірність невеликого дощу. І температура повітря дещо підвищиться – вночі до 1-6, в день до 9-14 градусів тепла. Хмельницький тренер з кікбоксингу Сергій Савін має наміри працювати з дітьми з дитячим церебральним паралічем. За його словами, зараз він тренує одну таку дитину і бачить прогрес у його фізичному стані. З дитином з ДЦП. З дитиною з ДЦП не в дуже важкій формі, та все ж це ДЦП. Батьки вирішили спробувати, і це великий досвід і виклик для мене як тренера. Дитина почала розвиватися, більш-менш правильно ходити, фізично зміцніла. У мові ще є багато недоліків, але в нього є й велике бажання, і є прагнення батьків. Як кажуть, в нас є гроші, але за ці гроші ми не зможемо нічого змінити, бо син хворий. Але вони його підтримують, ставлять на ноги. Сергій Савін каже, коли інші батьки зацікавляться такою практикою, намагатиметься створити для дітей з ДЦП спортивну реабілітаційну секцію. Багато хто цікавиться. Хотіли б створити безкоштовну групу, щоб приходили, брали приклад, бо діти з ДЦП такі ж діти, як і всі. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13.30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!